Вітаю, з вами Бурсук. На прохання скарбошукача повторюю тест із монетою, яка дуже легка і на глибині лише 25 см. Грунт у нас чорнозем. Далі, арматура, яка знаходиться на рівні вище, але віддалена орієнтовно на 35 см в сторону. Чи заблокує по периметру 35 і 35 в сторони ця арматура цілі, які знаходяться нижче? Чи тільки ось тут заблокує там впритул? Якщо ціль габаритна, тракторний, палець, болти, які знаходяться в полях доволі часто, скоби, ножі, ось, і різні болванки і тому подібне, то по всій вірогідності, що заблокує на всіх приладах, єдине там певні аналоги справляються. Де ось зараз хрюкає, ну це півбіди, що NOX 800 була проблема періодично з фантомністю не заспокоює, що 900, що легенда, все те вони перейняли від і до. Навіть ось легенда на перевірку є. Ще одна. Розпочнемо тестування з Деуса. Трішки віддалимося. Програма швидко. Баланс грунта класичний. Монетка 5 копійок на 25 сантиметрів. Дуже легко. Єдині мінуси, що VDI може не бути. Ну це ось так працює Деус. Зрозуміло. Далі. Беремо ось цей шмат арматури. До 6 його бачить. Встановлюємо його на висоті 10 см, на віддаленості від монети орієнтовно на 35 см. Поїхали. Повільно. Середнім, швидко, вище, притул. Цілі не бачить. Зрозуміло. Вимикаємо Деуса. Нокс вже відлаштував разів 5. Ми ще для впевненості ще раз його відлаштуємо від перешкод. Швидкість 6 встановив. Запускаємо. Перша програма, 6 швидкість. В принципі, ідентично те, що і 8, але зможемо перевірити. Дивіться, монетка дуже впевнено буде. Перепрошую, не буде впевнено. Тому що я... Нема. Нема нічого. Тобто... Виймаю арматуру, при тому, що вона десь так орієнтовно зайшла сюди, монета знаходиться десь ось тут на рівні. Тобто вона і сюди блокує добрячу відстань, і в сторони. Тобто можна сказати, майже до метра можна втратити з такою ціллю якось дана. І це не супер ж велика. Навіть на 8-й швидкості кричить. Тобто зрозуміло. Ну ладно, це булькання до бульканнями, ходити можна, можна вимкнути там всі метали. І навіть на цих бульканнях розпізнати там ціль, нехай собі воно там фантомить. Ну коли ми знову встановлюємо дану ціль, окрім чорного, ми нічого не чуємо. Думаю, зрозуміло. Далі переходимо до легенди. Можемо із двома катушками спробувати. Давайте ось цією. Зараз арматура стоїть, ціль доволі легко виявляється. Тобто, якщо у вас поверх є такі, як палець, металеві цілі, то в радіусі там пів метра чи метра навколо цієї цілі, там, чи до 30 см, 60 см, от, ви ціль не побачите. Бачите? Нема нічого. Не буду гратися я тут зі швидкостями, що є, то є. От те саме булькання. Правда, трішки стабільніше, як Equinox, але булькає так само. Спробуємо цього, заодно перевіримо. Чи робочий, чи не робочий. Я, правда, знаходжуся в зоні, де ближче до перешкод, але в будь-якому випадку, перепрошую, Деус робить, сімплекси роблять, аськи теж працюють добряче. Так, 29 чуйка, поставимо класично 27. Тут спробуємо обрати канал якийсь стабільніший. Дев'ятий ніби більш-менш, але хай обирає автоматом. Демонструю все, що є, а не тільки ті красиві картинки чи щось монтоване, для того, щоб ви могли зрозуміти, з чим ви будете стикатися, як те чи інше працює, зрозуміли. Ну, обрало перший те саме, оберу дев'ятий, ніби стабільніше було.
Біля ґрунту, звичайно, воно стабілізується. Бачите? Питань немає. Але ціль теж заблокована. Спробуємо погратися. Швидкість четверта, хтось каже, та постав високу. Та ні, заблокувало. У всіх одна та сама історія. Виходить, нічого особливого. Якщо ось такий візьмете предмет, там в радіусі 15 сантиметрів, ось такий в радіусі 30 сантиметрів, візьмете ось такий, припустимо, вже, да? В радіусі там 40 сантиметрів, візьмете ось такий повністю стержень, положимо його ось тут, і уявіть, що пропуски будуть ось десь сюди, якусь кількість, сюди і сюди, і сюди. Тому, якщо місце дійсно цікаве, викопуйте всю цю дрянь, виходить. Поляк, ще раз повторюсь, не просто арматура, а зуби від боронів, безліч болти і різних інших причандалів, їх просто безліч. На 10-й швидкості, не знаю, чи буде брати. Не дуже бере, але ж ми пробували і на різних, якась класична 7. Доволі бере. В общем, результат у всіх той самий, в тому числі і в Деуса 2. Якщо є крупні метали, вище знаходяться, ніж кольорові внизу, навіть які легкі, це латуна монета, яка з ошкали і важко втікти, і легко береться, і в чорне не зносить. От, і глибина така, що цю ціль на раз-два береться, то всі прибори її заблокують. Окрім більш-менш нормальні результати дають два прилади. Це аналоговий Golden Ace і X45. Правда, X45 з катушкою порівнював Деуса з блондинкою його, от саме тільки з блондинкою видає він той результат. І за рахунок меншої катушки і технологій, в принципі, все це завдяки аналоговому режиму. В X45 ми можемо теж увімкнути аналоговий режим. І він дає змогу цю більш-менш розподілити. Пізніше теж продемонструю. На цій же тестовій ямі, на цій же цілях. Фарту і здоров'я!